Тернополянка Галина Рибачок купує фрукти для онуків. Каже, поки використовує поліетиленові пакети. Щоб були паперові пакетики обов'язково, то дуже добре би було. Або такі з льону тканини, що їх можна було там використати. У світі вже давно не використовують. Я думаю, що у нас так само скоро ми прийдемо на те все. Тому що багато молодих людей взагалі не любить. Мене дочка не любить брати такі пакетики, тому що портять екологію. Продавчиня Галина Тихолас каже, відсьогодні за поліетиленові пакети, у які розважують товар, покупці мають платити. З сьогоднішнього дня кульочки всі платні, 20 копійок, одноразовий кульочок. Руслан Шинкарук прийшов до магазину за овочами. Каже, заборону на поліетиленові пакети підтримує. В Україні зараз з переробкою мусору проблеми, багато смітників, воно не переробляється і треба робити так, щоб більше еко було. Паперові пакети, паперові кулюки, навіть платні. Наприклад, я був у Швеції, там все паперові, там можна брати собі безкоштовно. Скільки хочеш набирати паперових кульків і немає ніяких проблем з поліетиленом. Начальниця обласного управління захисту споживачів Тетяна Трінька-Яворська розповіла, щоб обмежити використання поліетиленових торбинок, у магазинах та закладах громадського харчування їх зробили платними. А з березня наступного року використання одноразових пакетів заборонять. Набрав чинності закон України про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Норми, які вступають саме від сьогодні, розповсюдження пластикових пакетів здійснюється виключно на платній основі. Вимоги цієї статті не поширюються на надтонкі пластикові пакети, який саме пакується або здійснюється транспортування свіжої риби, м'яса, товарів із них, сипучих товарів, льоду, і які йдуть як первинна упаковка. Оці надтонкі пластикові пакети в даному випадку вони будуть безкоштовними. З 10 березня 2022 року буде заборонено використання надтонких пластикових пакетів, тонких пластикових пакетів і оксорозкладних пластикових пакетів. Про те, якої шкоди довкіллю завдають поліетиленові пакети, розповів еколог Ігор П'ятківський. В першу чергу це забруднення ґрунтів, забруднення землі, тому що ці пакети розкладаються від 150 до 500 років, і пакети ці не утилізуються. І саме головне, що ці пакети і шкодять здоров'ю людини. Тому що пакети ці дуже часто нас спалюють, а в пластику є речовини, які виділяються в повітря. Це канцерогенні речовини, які можуть викликати різноманітні захворювання у людей. Процеси виробництва пакетиків застосовується свинець. Свинець – це також небезпечна речовина для здоров'я людини. А при нагріванні їжі або зберіганні їжі в пакетах теж виробляється речовина, а зокрема формальдегід, який небезпечний також для здоров'я людини. Ігор П'ятківський каже, Україна стала 87-ю у списку країн, які обмежили або заборонили використання пластику. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.